Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої лабораторної роботи – вивчення роботи фотоелектрокалориметра. Завдання нашої роботи – за допомогою фотоелектрокалориметра встановити залежність оптичної густини розчину від його концентрації, а також за його допомогою визначити концентрацію невідомої речовини. Фотометричний метод визначення концентрації речовини в забарвленому розчині дістав назву концентраційної колориметрії. В даному методі проводиться порівняння двох світлових потоків після проходження через досліджувальний розчин і еталонний розчин або розчинник, на підставі якого визначається оптична густина або коефіцієнт пропускання, а за їх величинами і концентрація розчину. У нашій роботі ми визначатимемо за допомогою фотоелектрокалориметра оптичну густину розчинів мідного купоросу різної концентрації. Для цього нам потрібно підготувати фотоелектрокалориметр до роботи. Фотоелектрокалориметр підключити до електромережі за 15 хвилин до початку вимірювань. Засікаємо час. При цьому кюветне відділення повинно бути відкритим. Поки прилад прогрівається, розглянемо його будову. Спектральний діапазон роботи калориметра від 315 до 980 нанометрів. Прилад включає джерело випромінювання, галогенову лампу, конденсор, діафрагму, об'єктив, оптичні фільтри, захисні скла, кювету з досліджувальною речовиною або розчинником, пластину, яка розділяє світловий потік на дві частини, світлофільтр з кольорового скла, фотодіод і фотоелемент. 15 хвилин пройшли, і ми можемо приступати до нашої лабораторної роботи. Для цього нам будуть потрібні дві кювети по 30 мл. Можна використовувати по 50 мл, але кювети повинні бути обидві однакового об'єму. В одну з них наливаємо дистильовану воду. В другу – розчин найменшої концентрації. Зараз на шляху світлового потоку знаходиться дистильована вода, яка є розчинником для мідного купоросу. Якщо ми пересунемо платформу, на шляху світлового потоку буде знаходитися розчин мідного купоросу. Повертаємо все попереднє положення, закриваємо кришку калориметра і налаштовуємо прилад. Обираємо необхідний світлофільтр. Для нашого вимірювання вибираємо зелений. Довжина хвилі 540 нанометрів. Встановлюємо чутливість калориметра. Обертаємо ручку «Установка грубо і точно», так, щоб значення відповідало нулю. На нижній шкалі відкладена оптична густина. На верхній – коефіцієнт пропускання речовини, виражений у відсотках. Зверніть, будь ласка, увагу, що на кожному відрізку у нас різна ціна поділки. Це потрібно враховувати, коли ми фіксуємо значення. Пересуваємо платформу. Нагадую, що на шляху променя у нас 5% розчин мідного купоросу. І знімаємо значення. В даному випадку це 0,12. Повертаємо у попереднє положення. Кожен раз перевіряємо, чи значення чітко відповідає нулю. Відкриваємо кювету, змінюємо досліджувальний розчин. Для цього обережно за грані піднімаємо кювету, виливаємо назад у пробірку. Споліскуємо пробірку. Якщо нема такої можливості, то просто використовуємо розчин більшої концентрації. І кладемо назад. Проводимо вимірювання оптичної густини для розчинів відомої і невідомої концентрації. Дані заносимо в таблицю. Користуючись графіком, визначаємо невідому концентрацію розчину. Похибки вимірювання концентрації визначаємо графічно. Формулюємо висновки. Успіху вам!